Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Мене звати Валентина. І це канал про орхідеї і квітковий сад. Зараз вам хочу показати свою тайсука Ану. Одну я купувала з квітоносом, а інша у мене була без квітоноса, і обидві проквітли метеликами. І була ще в мене третій підліток, яку я купувала для своєї подруги, відправила в Ірпінь. І також вона в неї зараз квітує і проквітла метеликом. Ну, думаю, що тут ми справились, тому що ця пелорічність дуже рідка, але зараз вона з'являється частіше у багатьох і проквітає пелорічною. Я отримала сьогодні ось таку велику посилочку, але це не орхідеї. А ми зараз з вами подивимося, що до мене приїхало. Відкриємо разом. Я коли забрала цю посилочку, я здивувалася, що вона така велика, об'ємна. Але зверху то була так коробочка для того, щоб верхні листочки не пошкодилися. І ось, дивіться, яка краса до мене приїхала в мій пруд. Приїхали нові жителі. Це німфеї. Тут їх 3 штуки. Ось таке велике, гарне листя. У мене є німфеї, але вони, знаєте, такі малесенькі листочки, в них не дуже великі. В мене є жовта, в мене є 2 білих. І десь у мене є трошки такого персикового кольору, але не квітує в мене. Ще біла і жовта квітують, а персикового кольору ні. А тут я замовила ось такі 3 кущики і буду вам розказувати. Це червоного кольору орхідейка, Black Princess має назву, і повинна бути ось така червоненька. Має, дивіться, ще бутончики такі гарненькі. Потім цей сорт має назву Карнея Марліяка. Вона, бачите, з одного куща ось така блідно-рожева і яскраво-рожева. А це Pink Grapefruit. От, ну, буду займатися, висаджувати. І ось наступний день у нас. Все пройшло для вас дуже швидко, і мої жителі вже живуть у водоймі. Це моя жовтенька, про яку я вам казала, не пам'ятаю назву. Якось тоді назвами я не цікавилась. Має такі полосаті листочки. Он одна німфейка, яку вчора я туди занурила, і ось друга червона, Black Princess, вона відкриває свої бутони. Ось такий у неї гарний, насичений колір. Великі листочки. Цей темненький молодий листочок, а ці зелені. І ось третя. Трошки вона позавертала свої края, вода туди попадає і вона підсихає, тому що зараз дуже сильна спека і дуже жарко. Все требує поливу і навіть не стільки поливу, а скільки все задихається від такого сухого, жаркого повітря. Вибачте за сторонні звуки, бо у мене за забором пляж, річка, і вихідний день, і люди там відпочивають в таку спеку. Сьогодні я хочу зайнятися пересадкою деяких орхідей, а зараз оцю красуню, яку показувала вам спочатку, теж вирішила пересадити в кору, в закриту систему і обрізати їй квітоносик. Коріння в неї, дивіться, гарне, воно почало рости.
є активні корінці, і тому ось в такий горщик я її хочу посадити. Ну от і все. Красуня сидить в горщику, але не переживайте, я вам зараз буду показувати пересадки. От. Покажу, як я саджаю. Обрізаємо квітоносик. І все. Наша Анна буде в таку спеку відпочивати. Приготувала орхідеї, які я хочу пересадити. Також моя улюблена кора, пінія, є в мене запаси, зробила спеціально для цього періоду, щоб потім займатися пересадками. І також галтована кора, більш крупна фракція, теж дуже її люблю. Немає зайвого сміття, всі кусочки чистенькі, оброблені. Теж там різна фракція, десь крупніша, десь мілка. І зараз подивимося коріння. Бачите, з горщиків воно вже вилазить. Це у нас така орхідейка на осьміножку схожа. Теж хочу в посадку посадити ці корінці. Тут теж корінчики виглядають із дирочок. Такий природний фітіль виходить у орхідейки. Думаю, що їм потрібні більші горщики. Деякі я посадю в закриту систему, а деяким просто дам трошки більше. За цей горщик дам трошки більше і подвійний горщик теж. Ну ось, бачите, подивилися всі. Коріння гарне. І поки є час, то буду пересаджувати. Приготувала я керамзит, насипала в нижній рівень, промила сантиметр, десь два, трошки десь менше, трохи десь більше. І починаю з цього метелика. Це в мене метелик Сого Якідан. Купувала я його десь півтора року назад, квітучого. Підліток був малесенький, невеликий, але дуже гарні мав квіти. От, дуже я дивуюсь, що ось через такі дирочки, там такі мілкі щілинки, але коріння пролазить. Як воно пролазить, корінець товстіше, чим та дирочка, але ж бачите, проходить скрізь отвір і вилазе корінчик. Я заздалегідь, бачите, дирку, яку зробила, вирізала одну пластикову полосочку і добре, корінець вийшов. Не хочу дуже розбирати посадку, це що все отпаде, те отпаде, а так приміряю, як він там буде себе почувати. Вниз додам ось такої галтованої крупної кори, щоб трошки вище він був. А по краях насиплю і його кору, і якщо буде мало, то буду додавати свою нову кору. Стандартні пересадки. Зараз я не додаю ні кокочіпсів, зверху тільки кладу кокосове волокно. Мені такі посадки більш подобаються. Це вже в мене таким експериментальним шляхом. Це в мене десь уже, мабуть, третя попитка з закритими системами. Раніше в мене не виходило, я не розуміла чого, але зараз вже знаю, що моїм орхідеям потрібно в моїй температурі, з моєю вологою, а ще зі відключенням світла. Добре, що орхідейки в мене стоять багато на вікнах, тому
освітлення їм хватає. Ну, а як нема світла, то ми знаходимо чим займатись і творимо красу. І, як я вам вже казала, і робила шортс, ось отримала такий столик, скрутила його і епоксидною смолою залила, і вийшов у мене такий столик для кави і показу орхідей. Моя перша спроба. Щось вийшло, щось не вийшло, але все ж таки спробувала, як я писала. Ну, ось і все. Цю посадку орхідеї завершено, коріння видно. Зверху трохи ще пінії, щоб прикрити коріння. І на цьому з нею все. Наступна Champion Lighting метелик. Коріння в горщику багато. І також виліз корінець. Треба різати горщик. Що ми зараз і будемо робити. Ось таку тоненьку пластикову полосочку я вирізаю. І гарно орхідея виходить. Все, ой. Ось такий ком. Є декілька сухих корінчиків, які треба пообрізати. Але корінців орхідея має достатньо. Розсипається кора. Я хотіла комом її потримати так, щоб вона була ціленька, а вона не тримається ще. Ну, її також, як і та була попередня. Посадка, теж галтована кора. Внизу керамзит, як ви бачили. Опускаю вниз корінчики, які вверх стирчать, щоб росли туди, до керамзита, тянулися до вологи. Із тих орхідеїк, які я пересадила в таку закриту систему десь місяць назад, деякі 2 місяці назад, то дивлюся, що процес пішов добрий, нарощуватись коріння почало, і орхідеї прийняли нові умови дуже добре. Їм подобається. Але треба дивитися з поливом, тому що зимою це один полив, а літом зовсім інший. Літом я стараюсь поливати без добрив, дуже рідко кладу, додаю добрива. Із добрив я додаю Радіфарм і Магнікур Енерджі. 1 мл Магнікуру, 1 мл Радіфарму, або є аналог Радіфарму, Ферті називається, і роблю такий коктейльчик і поливаю свої орхідеї. Вирішила подивитися на коріння Little James Stripes метелик і прийняти рішення, пересаджувати її чи ні, але бачу, що коріння активне, почало рости, тому зараз я хочу теж її розібрати і посадити в кору,
щоб вона вже там добре адаптувалася і цвітіння квітоносик зріжемо. І хай вона собі адаптується. Дивіться, яке гарне коріння. Його немало. Є активне коріння. Ну, а квітоносик все ж таки полюбувались і відрізаємо. Гарна квіточка, дуже ніжна. Мені подобається, вона не дуже крупна, але я люблю середню квітку, середні метелики і крупні метелики. Завершила я грандіозну свою роботу. Пересадила три подвійні горщики, більші за розміром, поливаються зараз орхідейки. І п'ять пересадила в закриту систему. І теж їх поливаю. Дякую, що ви були зі мною. Якщо будуть питання, пишіть. Гарного вам дня і до побачення.